Четверо ділків для нарколабораторії обирали не власні помешкання, як це часто буває, а діяли куди хитріше. На Полтавщині шукали покинуті хати і там солідно облаштовувалися. Обладнання для виготовлення метадону, відра, каністри. Але якщо вірити словам ось цього затриманого пана, тут, в богом забутому місці, він з друзями нічим забороненим не займався. Тут у них такий собі санаторій і програма оздоровлення. Що тут робиш? З приїздом. Откуда, куди? Приїхали воду пити, желудок лечити, печень. А в полі як оказався? Видели, що побіжали і всі побіжали. Тікали насправді від відповідальності, бо ось ці наркотики. Це, за словами поліцейських, найбільша за всю історію України вилучена партія метадону. Промислові масштаби. У них вилучено понад 200 тисяч доз наркотику, вартість якого за цінами чорного ринку перевищує 35 мільйонів гривень. Організатор цієї надпотужної лабораторії, за даними поліції, житель Запоріжжя. Втім, він уже був під слідством за розповсюдження наркотиків. Вийшов під заставу і довгий час вдало переховувався. Постійно змінював місце проживання. Але от на Полтавщині разом зі спільниками попався.